family. Hey! So we're back with another Alion reaction and Kalush reaction, but this time they are featuring Otoy, Daikto, Boba. That's the only thing that I can read. The name of the song. Yeah, but the hashtag is Rap in Peace UA. So yeah, man. Make sure to check my previous reactions to both Kalush and Alion. I haven't checked the others, so I don't know if they rap or they sing. But yeah, and make sure to subscribe, like the video. Yeah, support your boy. I'm sorry for the fact that I cannot pronounce the title of the song, but either way, we are gonna get it, bro. We are gonna get it, family. Let's go. Hey. Одна із цілей моєї творчості – розвивати український реп. Саме тому я пишу треки і вкладаю в них зміст. Саме тому ми випускаємо так багато кліпів. Саме тому сьогодні разом з крутими реперами ми піднімаємо важливу тему. З мене вибивали мою суть, ніби то жінки. Вибивали біля дому килими. По мені ходили гуртом ці язики. Я усі їм оголосила ми. Писали я так. Поголила своє тіло. Everybody say shame on you. Інколи здається, що я літаю високо, а виходить fuck that you. Прямо в обійми їм, я ніби парфюмер. Хай люди всі свої, але готові дерти на мільйон частин. Бо не така як всі, бо я люблю себе. І я люблю сусідів, обіймаю світ. Мені комфортно так, яким не був би вік. Яким не був би зад, я вже бачу зріст. Хай їх усіх бере, освіжа впевненість. І далі йди вперед. Вони вижимають тебе ніби гупу. Я себе наповнила вже давно. А тоді прохатимуть дати руку. В очі їм заглянь, там мені одно. Не спіши хапати лиху пігулку. Знаю, що нелегко терпіти бій. Вони вижимають тебе ніби гупу. Та тверді я вже стежень у тобі. Hey, hey, I'm sorry for the pause. Where's that line? Don't grab a bad pill. I know that it's not easy to tolerate pain. That line. From this verse, this is my favorite line, mate. Вони вижимають тебе ніби гуфу. Та тверді я вже стежень у тобі. Stay original. Бути оригінальним значить бути поміченим. Stay original. Бути зі стежними ти належно тримати запал. Stay original. Бути оригінальним значить бути поміченим. Stay original. На язик нова, хай типу нападе. Я той нонет, який топить тебе. В твоєму лайні, якщо ти кічбой. На словах тролі, але на ділах нуль. Я не буду дерти про свої терни. На язиках МЦ купа гіпербол. Вони говорять, як їх жі затягала. Цінуючи жертви, прагнуть вальгалу. Фокучі! Стопувала болити, чи намололи. І сильно хотіли фідбек. Але так не буде, подумай, знаю, для тебе тихо думати. Ради від цього не залежить мій дей. Я тихо їду по вибоїнам, поки мене питаєте. Треки не жини події, я даю нагоду саме ствердитись до діка. Маєте час на свої фейкові хронії. Ми будемо з собою нової хвили гітою. Від якої твої сумніви зніми ніби рукою. Ми працюємо і палимо на тому купа калорій. Ми стиль оригіналі, тому мене моніторять. Коли в мене є ідея, тоді бати я не був. Я йду прямо до неї, куди мене тяне рух. І мій головний критерій навалювати в манері. Котрою у своїй сфері покажу погляди дух. Ей, тут валимо не за кешем. Ні, тут маємо бути першим. Ми тут самі собі не брешем. Бо викупили те, що викупити безпежень. Трудощі не бентежень, було би треш. Не думати за нове, це не буде фреш. Тому тому незалежно від того майже. Де люди собі належно, тебе не вештились. Занадто часу багато. Думаю, перш ніж щось почати. Шукаємо причини чи винувати. Котрі будують рамки нам та формати. Та нам це набридло. Як треба самим краще видно. Ми станемо до тебе лунати колосом вулиці. І будемо це задимо втілювати помітно. Йо. Family. At this point I cannot even pick my favorite lines. These people are rapping fast. The flow switch crazy. Flow after flow. This is more like a cypher. I love this idea. But I get the message. They're not just rapping random words. The message strong. Even though I cannot pick all the lines. Because it just changes fast as they're rapping fast. So. Yeah, and I just hope these translations are accurate.
Бувати, котрі будують рамки нам та формати. Та нам все це набридло. Як треба самим краще видно. Ми станемо до тебе лунати голосом вулиці і будемо ці задами втілі бути помітно. Stay original, бути оригінальним значить бути поміченим. Stay original, бути зістежним і ти належно тримати запал. Stay original, бути оригінальним значить бути поміченим. Stay original, бути зістежним і ти належно тримати запал. Дайте мені оригінал. Бо ми не хочемо хавати фобію. Погодина ми записані давно. Я так хейтитиму ваші утопії. Заманила мене з неба, я про неї почитав. Та робота у вухах мені каже стоп. Не дивись назад, зароби свій стан. За справжній титул виходи на старт. Їхав по кутам, я тебе шукав. Бав рукам, не бідули по рукам. Ми викликами на трек, затопили ваш дім. Дай біт, тільки біт, мені треба по вухам. Де би ми попродавали, викупили би все. Коли бачу ваші тексти, мене трясе. Не пиши есе, що тебе несе. Бо оце все, тут тіння на все. Мене є стержень, мене є сила. Не тупи мене, то поки люди розтопив би. Думав, голові мене тягнула у літа. І ми добудемо руками, де про що ти на бригаду. Закриті були двері, ми повибивали вікна. Щоб дати тіло волю, не сидіти у руїнах. Мене є ресурс, я із України. Правда, у мені все вивозить гідно. I'm sorry. See, whenever I see the name Kalush, just know I'm about to get biased as F. I don't know why. Bro, I've got a special spot for Kalush. You understand? So, just know I'm gonna hype him up. I'm gonna be the best hype man. Just watch the space. I just hope he doesn't disappoint me, but then he never disappointed me. That's why I paused the video, so that I let you know. You can check my previous reactions. Bro, when it comes to Kalush, I'm so biased. Мене є ресурс, я із України. Правда, у мені все вивозить гідно. Залечу на ді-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 
не мало було, наламали далі мені, на мені мізував. Хай туди той день, що за купів, пастала, ціна, пить на круки. Все ж і не добереш, не вперед ти, но не спинеси на так. Кроки до мети, поки не пусти, поки дихав ти, ти тільки вперед. Це сечисто, це вистачить тобі, це не так, щоб навісила духу мала. Коли полонило негативом, тебе далі дав відстежень мені, душу клубі, тобі не дав. I said it. So now he's not rapping over the beat. He's actually rapping the beat. The flow switch are just on point with the kicks and 808s, the drums, whatever you call it. It's crazy. We gotta repeat this one. We got to. I couldn't even read one line because I was just so blown away. We got to repeat this one. We got to. It's a must. We need to. Oh my. Демо руками не просити на бригаду. Закриті були двері, ми повибивали вікна, щоб дати тіло болю, не сидіти у руїнах. Мене є ресурс, я із України. Правда, у мені все вивозить гідно. Залить мене ді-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 
не мало було, наламали далі мені на мінімі зуба. Хай буде цей день, що це пути. Фатала, ціна, пит на круті. Все ж іди тепер, ще вперед ти. Но не спинити на так. Кроки до мети, поки не пусти, поки дихати. Ти тільки вперед! Те сучить, усе вистачить тобі. Це не так, щоб навісила духу мала. Коли полонило негативом, тебе далі та відстежить мені душу. Побідови не так. One of the latest verse, bro. I like the rhyme scheme. Na, Kobe. Hey, we got to repeat this one.
низькі на свої хобі. Час порізає нам зморшки на лобі, та ми досі вірні своєму ремеслу, ніби добі. Так і пацифіста льоримо кулемет, клеїмо рядків, котру ловимо момент. В серці музикант, про це має документ, того музика притягує цеглу, цемент. Це магія, ти кажу сам Поттеру в шоці. Комплекси видно ніби тіні на сонці. Що би там не говорили сини чи доці, ми не за культурними дійність в соціум. Я бой, як крил, давай будь собою. Цей бік, цей трек, ніби пульс з тобою. Наш стиль і посил пливуть трикою. Цей вайп, ліка лай, запущу стрілою. Бо я ніби олімпійць, хочу бути першим. Шляхом до амбіції, на дочу серши. Впевнено собі, скачу по асфальту. Спеки навели, покупаємо спрайтик. The heat makes us drink Sprite. Hey, hey, hey. Man. So, what is we gonna do? Are we gonna rate the verses verse by verse? Or... Okay, let's just start with the song all together. 10 over 10, 10 over 10, 5 star rating, I tell you, 5 star rating me. The flow is insane and it's just, the whole composition is wild in. Hey, so let's try to rate the verses if we can. Who started? Aliona. And every time I see Aliona, it's gonna be the same thing that happens when I see Kalush. I'm gonna be biased as hell. So, five star, and the reason I say five star is the storyline. I'm giving her five star for the storyline. And then, who followed, who was next? What's happening? Who was next? The homie right here, the flow, he sounded like fan blades, but it was so funky, man. It was so funky. So for that flow, it's a 5-star rating. Who followed? I don't know what's happening right now, but hey, okay, let's just say all of the verses 5-star rating, but then they just different in their own unique ways. So yeah, I'm giving them 5-star ratings. They just unique in their own way. And if you've made it this far on the video, you know what you gotta do. Hit the like button, hit the subscribe button, comment. Recommend me more stuff to check, whether it's from Kalush, whether it's from Aliona, whether it's from Otoy, whether it's from Dikta, whether it's from Boba, whether it's from the other three that I couldn't pronounce, or the other two that I couldn't pronounce. Yeah, I'm gonna be glad to check it out. And stay lit, stay blessed, stay safe. Don't forget to show love to the next person. Don't forget to show love to your neighbors. Most importantly, stay original, stay original. Na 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 na. Hey, stay original, stay original, stay original. Na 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 na. Hey, original, hey, original. Na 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 na.